СТО «7 вітрів». 7 привілеїв для власників авто. Перший – якісний ремонт на новітньому устаткуванні. Підйомники 6,5 тонн. Другий – кваліфікований персонал з відповідним досвідом. Третій – «Євромийка». Окремі бокси для автівок, а для власників – комфортабельне очікування з кавою, Wi-Fi на м'якому дивані. Четвертий – «Крита стоянка». Величезний ангар для паркування та зберігання автомобілів. П'ятий – «Прання та чистка автосалонів професійним обладнанням». Шостий – «Спеціально облаштовані сушильні бокси для прання килимів, тож тепер чекати на літо не доведеться. Одна-дві доби і чисто, і сухо». І нарешті сьомий – «Найбільша ваша привілея – ваш час». В СТО «7 вітрів» всі необхідні послуги по ремонту, догляду, збереженню вашого авто. СТО «7 вітрів».